Чистий аркуш паперу. Можна секунду. Можна преса, будь ласка. Не знаю. Хто же писав? А як його? Духовник зголосився написати рапорт. Вон. Можна преса. Пропустіть. Можна. Де інші були? На коліна. На коліна, хай перед тими дітьми ляй. Давай, зайчик, знімай. Дивіться, система у нього в голові. Якщо він щиро перед громадою на колінах зараз не покається, це той злочинний наказ, який він віддав. Він мусить каятись на колінах перед громадою. Для них це все бумажка. Бумажка написав, викину, затранову напишу. Це все одно на колінах. Хай кається, як людина щира. Якщо ви каєтесь, тоді громада вас пробачить. Читай. Ви це розумієте чи ні? Та вас і так знімуть за такі злочинні накази. Кому та бумага? Треба було раніше писати бумагу. 3 місяці назад. Мирні люди стоять. Він не перед бумагою має вибачатися. Перед тими людьми, які постраждали, в цій дитини є батьки. Є друзі, є близькі. І ця громада. Ви маєте перед нами вибачатися. Розкаяння не на папері, воно має бути в очах. А я розкажу, що він палив цілу ніч. Що він палив? Юрій Валентинович, що палили цілу ніч? Що палив? Що вони палили? Що вони палили цілу ніч, питайте його. Які документи палили? Що палили цілу ніч? Хай дасть відповідь, що цілу ніч палили. Які документи палили, так, голові СБУ. Якименко, рапорт. А що не написали, від кого тут? Прошу вашого дозволу звільнити мене з органів СБУ за власним бажанням. Начальник СБУ в Хмельницькій області. Хлопці, дайте сюди. Скажи їм, що? Значить, начальник міліції готов його відвезти. Так, я прошу не наперед. Чуєш, начальник міліції готов його забрати.
викласти військову прокуратуру. Він бере на себе. Де от він стоїть он там. Забирає і сам. Все. І він його забирає. Так, він радується. Чуєте, місто колін бере на себе. Зараз ще, давайте зараз ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Хвилинку. Він пише, беру на себе повну відповідальність за вчинений злочин. І що, в прокуратуру? Прокуратуру, а там уже... Хлопці, де хлопці? Хлопці де? Є. Щоб туди його назад. Зараз кажуть, як керує, так і проводимо. Начальник городдела буде трошки керувати нами. Громада, зараз тут що окремий допис зробили додатковий полковник. Бери на себе відповідальність за в повному обсягі за вчорашню подію. Все. Ну всі ми знаємо, про що йдеться. Зараз. Ну тут не можна, це ж не... Скажіть, хай сотня підійде сюди. Зараз, я... Та не шарпайте мікрофон, ну що ж ви такі? Так. Напише, тому що я давав команду стріляти. Понімаєте, хай напише і напише нам, людям. Я давав команду стріляти, поэтому ви наші, і ми його звідси не відпустимо. Хай це напише. Все-таки вчорашні події з точки зору розповідають. Зараз. Приймає зразу тим, що приймає. За наказ стріляти по мирним людям. За примінення зброї? Ні, за вчорашні події між штурмом і штурмом.